хочу зробити такий експеримент і кожного дня тестувати якийсь новий вид стрілок на очах. Я думаю, багато з вас любить стрілки на очах, намагається їх зробити, намагається навчитися їх зробити, а хтось професійно володіє цим мистецтвом. А я в процесі, скажімо так, тому, власне, і вирішила отак поекспериментувати. Привіт вам усім, мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Отже, день перший. Нанесла тональну основу, трохи підфарбувала брови, нанесла трохи бронзеру і рум'ян. Це все якби початковий етап, який такий самий. І сьогодні ми більше зосередимось саме на стрілках. На повіки я нанесла також BB-крем, який наносила на все обличчя. Тому зараз тільки трохи зафіксую його пудрою, щоб у нас не було ніяких складочок і було легше малювати стрілки. І сьогодні ми будемо тестувати стрілки яскраві. Я візьму просту чорну підводку для початку, і ми промалюємо такі, можна сказати так, контур верхньої повіки, але не будемо виводити стрілку до кінця. От доходимо до цієї межі. І тут зупиняємось. І трохи промалюємо такою вузенькою лінією далі до куточка. Для того, щоб легше малювати, я от зрозуміла, що, ну, чисто інтуїтивно я так роблю, але, мабуть, ну, це справді так робиться, впиратися мізинцем собі в щоку. Тоді, якби, стабільність руки є кращою. Такі рідкі тіні від ламель, рожеві, тому пробуємо. Я візьму скошену кісточку, так як тут аплікатор як у блиска, тому це не варіант. І наскільки я вже тестувала, ці тіні дуже швидко фіксуються, тому бажано працювати швидко. Не засовувати всю кісточку всередину. І ніби продовжуємо оцю чорну. Стрілку продовжуємо рожевою. Трошки додам отакий в мене каял. Отакий каял такого сірого кольору. Я його хочу додати от сюди на нижню повіку. І кісточкою олівцевою я хочу розтушувати. І такого вивести теж в сторону, дублюючи типу стрілку, яка є в нас рожева. Стрілки першого дня готові. День номер два. І сьогодні в нас нові стрілки. Так, я вже нанесла тон трошки і зафіксувала брови. Якщо ви шукаєте якийсь класний гель для брів, то ось я знайшла ось такий випадково абсолютно Max Factor Brow Revival. Наскільки я розумію, це ось так він виглядає. А наскільки я розумію, він на восковій основі, це номер 001 темний блонд, тому для тих, хто має світле волосся, це дуже, дуже класний такий колір, він підходить дуже гарно. Я нанесла трошки тональної основи на повіки і на обличчя, не сильно, я трошки його затонувала. Я почну з такого каяла, каял сірого ось такого кольору, і я його нанесу трошки отак, ніби як у
верхню лінію росту вій і так само трошки нанесу на нижню. Трошки додам пудри на верхню повіку замість тіней. Кісточкою розблендую оцей олівець, так, щоб була просто як така димка. Беремо підводку. У мене є ось така від Gouache, але нею достатньо так... Зараз воно фокусується. Нею достатньо важко так наносити, або просто незвично. Хоча тут така кісточка тоненька, що, можливо, це і буде хорошим варіантом. Ну і звичайна така підводка. Давайте спробуємо спочатку таку підводку і малюємо такі класичні стрілки. Бачите, чим ще добре мати отут таке затемнення? Бо якщо десь щось іде не так, це не так видно. Іноді, коли ми бачимо відео, де дівчата роблять так одним рухом, дуже часто це дівчата, у яких немає навислих повік. Тоді так, це легко. Так, має бути ось така довга стрілка. І те саме треба зробити на лівому оці, що набагато важче. І щоб було ще важче, я візьму цю іншу підводку, бо я не користувалась два рази, і два рази воно в мене не виходило, тому чому б і ні, на лівому оці, де і так завжди не виходить нормально, спробувати зробити цією підводкою. Далі в мене є ось така підводка, це від Barry M. Так, і тепер дублюємо цю стрілку чорну, дублюємо білою. Або намагаємось це зробити. Так, мені здається, підводка біла має бути більш плотніша, бо все-таки я бачу, що вона ніби як висихає і починає ставати більш така прозора. Вигляд такий, я от вам скажу який, вигляд ніби я взяла коректор і намалювала собі на очах, можливо, туш. Трохи спасе ситуацію. Це тупо як реально як коректор, я не знаю. Що це за тіні такі? Що це за вся підводка така? Підводка чи тіні? Так, що? Що можна сказати? Чи подобаються мені такі чорно-білі стрілки? Ні. І навіть не через те, що вони якісь там не так вийшли. Взагалі, мені здається, можливо, це під якийсь певний одяг. Вони будуть підходити якийсь чорно-білий. Точно не рожева помада сюди буде підходити. Таке. В загальному, як образ, отак виглядає. День-два. Ось такі стрілки. День-три. Робимо
експеримент, який я побачила в тіктоці. Отже, дві підводки. І дівчинка робила щось майже неможливе. Вона одним рухом намалювала собі стрілки. Тому давайте. Що тут може бути важкого, правда? Так, вона якось робила таку. Якщо що, лівою рукою я не вмію нічого писати і тому подібне. Але, ну, так, зараз. Це вона якось так робила. Типу. Так. Так, відсунуся, щоб легше було. Так, значить, ми йдемо. Так, треба сприймати, як будто це я малюю. На папері. Так, давайте точка. Так, добре, зробимо вигляд, що ми цього не бачили. Щас. Боже. Та йолки-палки. Ще раз. Зараз це підводка. Давайте ще раз. Раз, два, три. Я буду робити прям повністю макіяж. Я збираюся виходити на вулицю, то якраз є повод нафарбуватись. А не так, як завжди. Що я фарбуюся потім. В принципі, трошки ходжу по квартирі і дозмиваю. Так, це в мене висвітлюючий крем від Мілані. Думаю, ті, хто дивляться мене, вже його знають гарно. І бачили. Беру бібі-крем. Теж вже його давно юзаю. На літо він просто супер. SPF-крем він дуже захищає нашу шкіру, тому це дуже важливо. Так, трошки окреслено, потім можна зафіксувати вже, якщо треба. Або отакі моко, або оці темніші. Зараз спробуємо. О, так, в мене є водостійкий, я візьму коричневий. Тому що ми робимо? Беремо олівчик і робимо такі дуже близько до вій, такі маленькі стрілочки. От десь від третини ока і до зовнішнього кутика. Тобто ми їх не виводимо, просто гарно-гарно отут отак промальовуємо. От буквально ось так. І те саме. І давайте по одному, бо якщо воно водостійке, то воно почне зафіксовуватись. Беремо скошену кісточку і починаємо спочатку ось тут так розблендовувати кінчики, щоб вони були м'ягче. А потім ми починаємо так витягувати в сторону цей олівець. Не спішимо. Ну так, бачите, коли водостійкий олівець, ним важче це робити, але якщо ви хочете, щоб воно трималось довше, то ну, потрошки, якщо що, додаєте сюди в куточок. Обломить. Ну, так, додаєте трошечки і починаєте оцією кісточкою. От, коли додали, вже набагато легше це робити. В принципі, виводите таку стрілку, як вам хочеться. По довжині, по ширині. Бачите, він тільки швидко дуже так застигає, тому треба робити все швиденько. Ну, а якщо це якийсь просто каял, або не водостійкий, то проблем нема, там можна підтерти. Але це виходить отакий ефект.
такої нечіткої стрілки, такої розтушованої. Щоб розтушувати, просто беріть от повністю всією, не тільки оцим кінчиком, а всією площиною. Отак кладіть на повік і проводьте. І виходить ось така, як нечітка стрілочка. Давайте з цієї сторони. І так як у нас дуже спокійний такий макіяж, я додам трошки золотої підводки. У мене це Golden Rose, як не дивно. Але вона мені дуже подобається. Просто таку тоненьку лінію. Щоб вона давала отакі, як бліки. Якщо ви до цього не дивилися, це нові рум'яна від Gouache. І це, по суті, копія, здається, Charlotte Tilbury. Такий макіяж вийшов. Ось такі стрілочки. День п'ятий. Починаємо в куточку і починаємо дуже так потрошки. Буквально тільки кінчик. От спускаємося трошки нижче нашого куточка і от з цієї точки починаємо вимальовувати стрілочку. Ми назвемо оце перфекто. Оце ну, десь близько до перфекту. Такою я візьму золоту підводку. Я не знаю, вона мені дуже подобається. Вона не дуже така яскрава, але коли потрапляє сонце на неї, то вона дуже гарно виглядає. По суті, ми дублюємо тільки половину цієї стрілки, тобто ми починаємо з куточка. Бачите, коли рівно дивитесь, ви її не бачите, а тільки коли на неї потрапляє сонце, ну або світло. Тепер на нижній внутрішнього ока додаємо такий самий блік. Ось такі стрілки. День п'ятий. Надіюсь, вам сподобалось це відео, цей експеримент. Експериментуйте разом зі мною, діліться своїми враженнями в коментарях. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, то підписуйтесь. Донатьте на ЗСУ. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимося в наступних відео. Бувайте!